Майже два місяці карантин тримає українців вдома. Жодних подорожей, посиденьок у кафе та ресторанах, концертів і спортивних матчів. Все задля того, щоб мінімізувати контакти і зберегти здоров'я людей. Проте коли скінчиться цей режим, невідомо. А дніпрянам уже починає бракувати терпіння. Дуже устала, дуже. Діти, все, в двохкомнатній квартирі, 5 чоловік, самоізольовані. Ми все время зайняті уроками. От на даний момент у нас зараз через 40 хвилин урок вокалу. Тобто, помимо основної школи, у нас ще є музикальна. Тому ми не встигаємо уставати, а в депресію впадати тим більше. Утомились, надоело, хоч я краще підпустили. Діло в тому, що зараз така погода, ти більше вдома простудишся, ніж тут. Ну, конечно, втомилися. Заскучилась по своїм внукам. Ні, хай продовжується хоть назавжди. Дуже добре, людей мало. Утомилися ми, без денег сидимо, особливо пенсіонери, які зарабатують копійки, пенсії отримують. Так і всі. Звісно, устали вже всі. Окрім втоми, у людей загострюються психічні стани. Тривога, панічна атака, втрата відчуття безпеки, депресія. Як пояснюють психологи, через потрясіння світового рівня типу пандемії починається екзистенційна криза. Людині здається, що життя йде за найгіршим сценарієм, і вона не в силах його контролювати. А відсутність соціального життя і тривала самоізоляція лише поглиблює проблему. По суті, чоловік остається наедині з собою і наедині зі своїми мислями, чувствами, емоціями і, можливо, наедині з тим, чого він не хотів бачити, слухати і від чого відпихувався на довгі роки. І єдине, що зараз можна з цим робити, це з цим зовсім розбиратися. Знаходити опори, задавати собі питання, що я контролюю і в качестві ти контролюєш, і вистраювати внутрішні опори, тому що опиратися на внешні вже не виходить. Тобто ідея в тому, що у мене є я, і я з цим можу щось робити. Але у дніпрян і на самоізоляції справ вистачає, яких саме з'ясовували особисто. Як звичайно, всі сидимо вдома, дивимося телевізор, іноді виходимо за продуктами. От це сьогодні вирішив прогулятися ще немножко. Ну, у нас хороша перед домом площадка, у нас велосипед є, ганяємо, наганяємо круги. Плюс у нас багато настольних ігор вдома. Виходимо на стадіон і працюємо, вопреки всьому. Вдома це невозможно зробити, тому що діти потім вийдуть і всі отримують срочно алергію на всі рослини. У мене огород, тому я сажаю, вбігаю. Ось зараз йду, куплю розсади. На останні гроші будемо літом щось якось виживати. Телевізор дивлюсь, читаю. Книгу пишу про карантин. На творчі рефлексії карантин надихнув і художницю Алісу Оліву. Мисткиня живе у Лондоні, працює із міським простором, зацікавилася явищем самоізоляції. Результатом її дослідження став онлайн-проєкт «Види з вікна». Минулого тижня Аліса транслювала те, що відбувається у неї за вікном у Зумі, і запросила інших приєднатися до митецької акції. Свої вікна показали близько 30 людей з різних країн світу. Відтак вийшла мультимедійна прогулянка. Я подумала, что есть что-то, что действительно для меня стало таким звеном между городом и домом. Я никогда в жизни столько времени не проводила дома. Вся моя практика, она на улицах, в городе. И мое вдохновение, оно рождается от хождения, постоянного хождения по городу. Так как сейчас хождение ограничено, окно стало для меня каким-то вот этим связующим порталом і концентрацією моєго бажання бути вовні. Хоч і запізно, але ми теж не втрималися від ідеї підтримати цю акцію. Просто зараз ви зможете поглянути на Дніпро очима журналістів 9 каналу. Із гарними краєвидами поталанило не всім. Мешканці промзон за вікнами споглядають незмінно похмуру картину за будь-якої пори року. Дим, заводи, бетон та іржа. Рештки радянського спадку навіюють депресію, проте більшість дніпрян виявилися психологічно більш стійкими. Я от на 10-му етажі живу, у нас красивий тут вид, дерев'я. Я на це не звертаю уваги, зараз не до цього. Вже за дороги привикли, іноді навіть чувствую, що ти в поїзді їдеш. Ми вже привикли к этому всьому. Це жах. Це пекло, я так вважаю. Історія із вікнами онлайн-проєктом не скінчилася. Аліса Оліва, прогулюючись містом, зробила кілька світлин, на яких англійці відпочивають на підвіконнях своїх помешкань. Такий мають оригінальний спосіб бути і на дворі, і вдома. Хай там як, а головне – дотримуватися правил безпеки та не втрачати при цьому здорового глузду. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.